Зарплата військових має бути підвищена. Про це сьогодні заявив президент України. За словами Петра Порошенка, солдат має отримувати 10 тисяч гривень, а ті, хто служать на передовій, не менше 21 тисячі. Глава держави сьогодні відвідав Яворівський полігон та подивився на нові гуртожитки для військових. Більше розкаже Галина Якушко. Пів тисячі військовослужбовців приїхали на один день, аби набути новий досвід, вивчити засоби воєнного зв'язку. До 25 кілометрів є можливість прокладувати оці от польові лінії зв'язку з комутатором і з польовим телефонним апаратом. Військовий інструктор показує телефонну лінію для комунікації в надзвичайних ситуаціях. Розмови по ній неможливо прослухати. Такі технології використовують на сході України для зв'язку між блокпостами. Це найнадійніший телефон на сьогоднішній день. По будь-якій рації можна прослухати, а телефон без прослушки. Тільки якщо хтось підключиться паралельно розпирання дріта. Плюшеві ведмедики, банка з-під коли чи гумова шина. Президенту України військові розказують, у будь-який з цих предметів можна закласти вибухівку. Ніхто уваги не звертає, так? Лежить на дорозі, при наїзді колесом, а нажимання ногою стала на нього. От дивіться, я нажимаю, засвічується лампочка. Це означає, що детонатор спрацював. Важлива проблема, на думку Петра Порошенка, забезпечити для військових нормальні умови життя. В казармі має бути санвузол, пральна машина, ліжка та меблі. Саме таку продемонстрували главі держави. Я вважаю ненормальним, коли лише 5-10% тих, кому положено житло, отримають житло у власність. 90% звільняються з армії, не отримавши нічого. Ми маємо захистити військовослужбовця. Якщо він прослужив, офіцер, 25 років в армії, сума фінансової компенсації має бути достатня для того, щоб людина могла себе забезпечити з урахуванням можливого іпотечного кредитування, застави, житлом там, де він вважає за потрібне. Президент провів також нараду з терористичної оборони, обговорювали нову систему харчування для військових та подальше будівництво сучасних гуртожитків. Галина Якушко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.